Номер лоту 22720. Це одяг дитячий до 2 років, будьки та майки представлені у цьому лоті. Такі яскраві і гарні. У лоті буде 40 штук. Лот коштуватиме 1310 гривень. Склад котон. І собівартість однієї одиниці буде 33 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Заробляємо разом. Дякую.